Распятые – это чучело, это мертвые птицы, чучело, сделали просто чучело. Для чего? Он выпускал здесь соколов, так, коршунов здесь прикармливают. Из-за того, чтобы они не кушали птицы, там у него курятник, гусятник, чтобы не ели гусей, курей, маленьких цыпленок не крали. Он повесил чучела, чтобы они их так кормят. Они, чтобы отпугивать от маленьких птиц. Своих соколов, сели, да, да, это давно, это для охотников. Там нет, там внутри набито. Я вас сейчас могу провести, туда же давайте, показать. Давайте, да. Давай, вытягивай сюда. Я сюда. Давай еще трошки сюда. Давай сюда рукавы. Три, правильно? Два. А ось хрести, ну пометав. Там ще два. Можна відслужити якийсь коротенький або молебій. Можна навіть молебінь на закликання помочі Святого Духа, щоб прийшло промирення, примирення в Україні всіх людей, і заходу, і сходу, щоб прийшла між ними велика любов. От на цьому і таке. Якщо так от по великому рахунку, то Янукович був склонний до окультизму і призивав і екстрасенсів, і других колдунів до того, щоб... Вони йому підтверджували, що він буде ще багато років правити. Але ми знаємо, що Божі сили, вони стоять над всім. І Господь показав, що якщо людина не прагне послужити другим, то вона закінчує таким чином. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.